Юрію, скажи мені, будь ласка, а санкції? Ну, давай відверто. От другий день я просто читаю соціальних медіа, читаю в ЗМІ. В мене стоїть бот, який повинен моніторити. Він вже червоного кольору, тому що такої кількості дописів від лідерів суспільної думки, політиків, військових, громадських діячів, до речі, які інколи взагалі протилежною думкою зі мною, але які засуджують ці санкції, які запровадили проти мене здивували. В Офісі президента не розуміли наслідки, чи всі все розуміють, але навіщо це тоді? І цікаво, а як ці санкції впливають на євроінтеграцію? Бо нам же відкривають зараз Fundamentals, перший кластер євроінтеграції, а там свобода слова, права людини, судочинство. То що трапилось? Один мудрий поляк, Єжи, який народився в місті Львові. Єжи Станіслав Лец. Так, і все життя присвятив боротьбі із тоталітаризмом в умові тоталітаризму, казав, що в кожному сторіччі є своє середньовіччя. І у нас також в середині новітньої української історії нас знову накриває середньовіччя. Рівно 800 років тому в Англії короля Іоанна Безземельного притисла баронська армія, яка стомилася від того, що король сам собі присвоїв право без суда і слідства забирати майно, дружин, свободу, замки, привілеї, звання. І вони його притисли, цього короля, до такої степені, що він змушений був підписати документ, який в Англії, що в західному світі знають як Магна Карта, а у нас більше як Велика Хартія Вольностей. Це основа основ всіх майбутніх європейських конституцій. Про те, що будь-яку людину не можна позбавити честі, свободи слова, просто свободи, майна, а тим більше життя без суду. Так от у нас об'явився самозваний самодержець, який стверджує, що в нього є юридична освіта, але він дуже не хоче займатися законними процедурами щодо людей, які йому, ймовірно, не подобаються. Він хоче особисто карати і милувати. Особисто одним розчерком пера, без жодних доказів, підписувати документи, які в людей забирають свободу слова, свободу пересування, свободу володіння майном, просто свободу нормального життя, без жодних доказів і жодних публічних звинувачень. Президент Зеленський не хоче займатися такою марудною справою, як підозра, прокурорський нагляд, судовий процес із змагальністю сторін представника державного звинувачення і адвоката. Він хоче просто одним розчерком пера підписувати те, що він вважає за потрібне робити з тими людьми, які йому не подобаються. Вибач, будь ласка, але тобі не здається, що він не хоче, а навпаки, він розуміє, що неможливо довести, наприклад, мою провину. Ну, тому що, до речі, ти ж бачив, що в мене в моїх санкціях не написано за що. Тому що дратую, тому що він може на мене накласти санкції, тому що, я не знаю, як це сказати, а ти знаєш, мені здається, що, ну, це така історія Володимира Олександровича Зеленського, але те, що ти кажеш, це верховенство права, це сила права, а він хоче використовувати право сили, це геть інше. І в цій ситуації він накладає санкції, тому що має на це право, а не тому, що так закон. Плюс треба ж довести в суді. Ні. А виявляєш собі, йому в суді потім категорично, вибач, перебиваю, категорично. Він не має такого права. Ні Конституції. Ні, ти не розумієш, стоп, почекай, як цар. Ні, я не законне право, а як цар, я ж нагадую тобі, він царює. Ні Конституція, ні закон про санкції не дає йому ні найменшого права накладати санкції на громадян України, які
знаходяться в досяжній для українського правосуддя території. Пояснюю. Якщо якийсь Береза, або Порошенко, або Богдан, або інші громадяни України знаходяться в Україні, або на території країн, які співпрацюють з українськими правоохоронними органами, в тому числі Європейський Союз, де ти, наскільки я розумію, зараз знаходишся, або там Америка, або Азія, то відбувається звичайний процес. Реєструється кримінальне провадження, збирається, слідчий збирає докази, вручає підозру, все це під наглядом прокурорських органів. Потім обвинувачення, потім йде в суд, змагальність сторін, і далі, можливо, суд приймає рішення. Ніяких виключень для громадян України, які знаходяться на цих територіях, не існує. Закон про санкції дозволяє накладати санкції тільки на іноземців та громадян України, які знаходяться на території країни-агресора або окупованих територіях. Ну, наприклад, Янукович, громадян України, знаходиться, як кажуть, в Ростові, от на нього можна накладати санкції. А якби він знаходився в Брюсселі, не можна. На Путіна можна накладати санкції, а на Березу не можна накладати санкції. І він це прекрасно розуміє. Але, от ти кажеш, що він інакше знає, що він не доб'ється результату. Ні. В українських судах він може добитися майже будь-якого результату. Але він упивається своїм самодержавним правом карати і милувати особисто. Він так розуміє президентську посаду. Більше того, дивись, ми можемо, звичайно, почитати твої санкції і посміятися. От я вчора з тобою спілкувався на початку дня, коли стало відомо про санкції, ти якийсь був розстроєний. Я був здивований. Ну дивись, я ж тебе прямо спитав, а що ці санкції тебе турбують? Ну от що? Те, що тобі заборонено на невійськових кораблях заходити в територіальні води України? Чи те, що тобі після цього заборонено вести офіційні переговори, укладати угоди з державними органами влади? Чи взяти участь в українській, прости господи, приватизації? Але ну тобі ж котів годувати ніхто не забороняє. Ну годуй своїх котів. Так, погоджусь. Більше того, те, що ти перерахував, я не можу зробити, тому він забороняє людям дивитися твій YouTube чи Telegram-канал. Ну, він з таким же успіхом може забороняти тобі, скажімо, згадувати слово Зеленський. Це все можна було б просто сміятися над всією цією історією. Але насправді це кімната сміху серед кривих дзеркал, де блукає голий король. От він до сих пір сам собі доводить, що він не голий, що він хоч щось може. І от в даному випадку він шукає ворогів і негайно їх карає, бо так він розуміє роль президента в країні. Але, ти знаєш, нема горя без біди. Насправді Володимир Олександрович робить дуже нерозумно, бо коли влада зміниться, а влада завжди зміниться, не існує вічної влади. А він дуже молодий. Дожити до щастя Брежнєва або Сталіна, коли він не доживає до моменту втрати влади, йому, дай Бог, не вдасться. І ось прийде момент, коли прийдеться відповідати. І ти знаєш, що бажаючих згадати всі його самодержавні виходки буде багато. Я по собі пам'ятаю, як важко дається розслідування злочинів, які, ймовірно, скоїв президент країни. Це дуже непросто. Бо тебе ж не просто, або навіть наші з тобою переконання. Треба докази. А які докази, якщо Янукович, наприклад, втік разом з усім своїм оточенням? Хто підтвердить, що саме він говорив про розстріл Майдану з міністром внутрішніх справ Захарченком і керівником СБУ Якименком, які разом з ним втекли? Або що він обговорював це, припустимо, з Азаровим, або ще з кимось, не принципово. Вони всі потікали і вважали, що все закрито. І дуже важко знайти. І тому треба шукати документи, які свідчать про очевидно
злочинні, незаконні накази, яких вони перевищували свої повноваження. Більше того, закон ще вимагає, щоб при цьому слідство встановило матеріальний збиток для особи, проти яких були вчинені певні дії. Тобто моральних збитків, так було раніше, зараз не зараховують. От тобі зараз заборонили заходити на невійськових кораблях в акваторію України, і теоретично ти можеш пред'явити в суд позов про моральні збитки, бо ти хотів на яхті заїхати в заміновану Одесу. Це вже не проходить. Але от я розкажу на прикладі Порошенка, бо тепер ви вже, в принципі, стоїте в одній когорті. Ти можеш мати інші політичні переконання, але ти маєш уже ту саму проблему, яка називається незаконні, неконституційні санкції президента України. І от Порошенко має купу санкцій, більше ніж у тебе, але дуже схоже. Крім всього іншого, йому, одному з найбільших платників податків в Україні, заборонено застрахувати своє майно. Він не має права, як підсанкційна особа, укладати такі угоди. І от в нього прилітає 4 «Іскандера» на територію заводу, де знаходиться 5-й канал. У нього прилітає ще одна ракета на територію складів чи виробництва «Рошену» в одному з містечок Київської області на 100 мільйонів збитків. А він не має права застрахувати своє майно. Так оце і є збитки. Порахувати їх отак. І маєш незаконне перевищення повноважень президента, що призвело до збитків конкретній особі. Я тобі можу ще додати історію. Я, наприклад, є ФОПом. Я не Порошенка. В мене геть інша історія. Але я займаюся підприємською діяльністю. І мені потрібно буде зараз сплачувати податки. Але я не можу це зробити. Це ми вже пройшли, да. Тобі тебе не візьмуть податки, але будуть нараховувати пеню. Да. Так, і я кажу, почекайте, в мене є зобов'язання перед державою. Держава не отримає з мене податки, але, це найцікавіше, буде нараховувати пеню, і на ці гроші, які вона не отримає, вона накупить дрони, вона накупить РЕБ, вона не зможе забезпечити військовим щось. Ти розумієш? Але це вже прямі збитки держави. І в мене стає запитання, так чому їх Вова наклав? І тут я розумію, а от чому? Санкції РНБО, бо ти мене бісиш. І оце право накладати санкції через те, що хтось вибісив, мені здається, воно від того, що Вова не просто не пам'ятає, як це відповідати. А він же ніколи не був на Майдані, він же не знає, що це. Він же доволі довго думав, що це за гроші. Він дійсно був переконаний, що це за гроші. І коли люди, які були і бачили, що таке Майдан, і перелякані, до речі, досі, наприклад, Татаров пояснював йому, що ні, Майдан – це коли воля народу, Вова не вірив. І тільки після Картонкового Майдану він справді перелякався. Але я бачу, що переляк прийшов чи що? Чи навпаки, вони просто не розуміють, про що йде мова. Дивись, от тут якраз наступає друга теза, яку я обов'язково хотів сказати в рамках санкцій. Те, що Зеленський так розглядає свої президентські повноваження, вже очевидно. Бо ти вже не перший, не другий і навіть не 20-й. Санкції на громадян України в абсолютно антиконституційний спосіб накладено, я думаю, вже так 100-1,5. Але санкції ж накладаються тільки після рішення Ради національної безпеки і оборони. І насправді це абсолютний аналог Королівської ради. От тоді і вони разом... Чутно мене? Так, чутно. Підвис, але зараз чутно. Королівська рада погоджувалася з думкою короля і там комусь голову відрубали, когось там просто катували, у когось замок забирали, у когось цей. Тут все зрозуміло. От, наприклад, це ж були старі методи, там голову відрубати. Це ж не естетично, абсолютно. Скажімо, нещодавно, в 2012 році, в Таїланді чоловіку паяли
37 років за образу королівської собаки. Бо це переносило образу на його королівську величність. Вибач, так я ще відбувся там так, взагалі переляк. В тебе поки що котів тобі дозволено годувати, так що радуйся. Але дивись, я до чого веду. Ненависть до тебе і до інших підсанкційних особ Зеленського можна хоча б якось пояснити. Його антиконституційні, антизаконні дії також лягають в його розуміння того, що можна і що не можна. Скажи мені, про що думають члени Ради нацбезпеки і оборони? Оця новітня королівська рада, яка з закритими очима. На декількох папірцях не зрозуміло про що... голосують за. Ну ми ж розуміємо, що вони то й будуть крайніми. На жаль, президенти, бувші, як правило, за небагатьма виключеннями, тікають. А от ці діячі стають крайніми і їх питають, на якій підставі ви погодили таке рішення РНБО? Чому, наприклад, керівник СБУ по Порошенку не підписав санкції? Бо прекрасно, пан До речі, Малюк по мені рік тому відмовився підписувати санкції. Це ж факт був. І він публічно про це заявив. Він сказав, я не буду по Березі, тому що це злочин. І точно так же він відмовився по Порошенку. Йому сказали, будеш зняти. Він каже, значить буду зняти, але я на це не піду. Від нього відчепилися на певний час, потім згадали. Сьогодні, на жаль, нинішній керівник чи виконуючий обов'язки керівника СБУ підписує по тобі папери. Про що думають члени Ради нацбезпеки? От, наприклад, голова Верховної Ради, який прекрасно розуміє, що в твоїх діях нема жодного порушення Конституції чи законів. Про що, як голосує міністр внутрішніх справ, в якого нема ніякої кримінальної справи, по якій він міг би взагалі до тебе мати питання. Як голосують маса людей, які сидять за столом, членів Ради національної безпеки і оборони, ні один не подав голосу про те, що мені не вистачає аргументів. Ні один не утримався і не виступив проти. От що це означає? По-перше, це означає... Є ті, хто не підписали. Є. По мені є. Мені повідомили, що є. Людина зателефонувала і сказала, я не підписав. Я кажу, а чому? Я чисті листи паперу не підписую. От дословно було сказано. Значить, ще один, ти знаєш, що будь-яке виключення лише підтверджує правило, але це означає, що абсолютна маса членів Ради нацбезпеки і оборони України, які складаються з найвищих керівників держави, з найсерйозніших відомств, просто втратили або забули страх, яким було охоплено оточення Януковича, коли Яник утік. Страх перед Майданом і відповідальність за те, що після сраколизання наступає відповідальність. І другий висновок, ще більш серйозний. Чим займається Рада національної безпеки і оборони під час війни? Київ пережив найбільшу ракетну атаку. У нас був пройом з відкритими місцями зберігання зброї, які детонували і знищили квартали. Ми поговоримо про це окремо. Але ці люди обговорюють в цей час, чи накладати санкції на Березу, який занадто вільно почуває себе в ефірі свого телеграм-каналу. Або виступаючи на Ютубі. От просто вдумайтеся в цю картину. Найбільша ракетна атака на Київ, заяви президента і міністра оборони, що в нас немає ракет ППО проти балістики, але при цьому розбирають питання санкцій по Березі. Мені здається, це верх абсурду, який доводить, що влада не відповідає тим вимогам, які на неї накладає воєнний час.